Це лише розминка. Попереджаємо, буде жорстко. Не віриться, що дідусь помер. Смерть – це тяжко. Я гадаю, що життя тяжче. Коли я була тинейджеркою, нашу сім'ю переслідував демон Трикстер, який хотів, щоб я вийшла за нього. Я думала, він зник назавжди, аж раптом ти знайшла на горищі ось це. Фу, хто такий Бітлджус? Не смій промовляти це ім'я! Бітлджус! Я серйозно, Астрід, не смій! Якщо тричі сказати це ім'я, то він з'явиться. Бітлджус. Бітлджус, козирний туз. Зі мною ти від щастя вмреш. Живі. Та мертві. Здатні дійти згоди? От зараз і дізнаємось. Кажи, де Бітлджус? Де Бітлджус? Бітлджус? Не стримуйся, не придушуй емоцій. Ти лише плід моєї уяви. Та ти що? А це теж плід твоєї уяви?